Доброго дня, шановна аудиторія. Рада вітати вас на нашій сьогоднішній конференції. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це асистент дитини для супроводу під час інклюзивного навчання. Мені, як реабілітологу, ця тема є досить така актуальна і близька, тому що в процесі обстеження фізичної сфери і при визначенні фізичних труднощів вже при третьому рівні підтримки може бути потреба у присутності саме асистента дитини. Зараз я вам коротенько охарактеризую ці фізичні труднощі, і ми от зрозуміємо. При обстеженні, спостереженні і визначенні і поставленні рівні підтримки фізичних труднощів, на що ми звертаємо увагу? На стан функціонування рухових вмінь і навичок та стан сформованості дрібної моторики. І от третій рівень. Що ми бачимо при третьому рівні? Стан функціонування рухових вмінь і навичок. Тут йде значні труднощі під час самостійного пересування, значно обмежена фізична активність. Дитина сидить на звичайному кріслі, але вже при третьому рівні потребує фіксації таза. Для чого? Для того, щоб покращити мобільність рук. Дитина на короткій дистанції і по рівній поверхні може рухатись за допомогою допоміжних засобів, а на довгій дистанції потрібно транспортувати у візку. Щодо стану функціонування дрібної моторики, то тут дитина може використовувати предмети і виконувати певні дії, але їй потрібно або розпочати ту дію, або створити певні умови, спеціальні умови для того, щоб дитина використовувала і робила цю дію. Тобто з даного опису ми бачимо, що тут є вже вірогідність наявності потреби присутності асистента саме дитини чи учня. Отже, сьогодні я поділюся з вами своїм баченням щодо організації такої послуги. І якщо ви маєте свій досвід щодо даної теми, то поділіться, будь ласка, в коментарях, чи якщо в когось виникають якісь запитання щодо даної теми, теж прописуйте, будь ласка, в чаті. Отже, мене звати Жанна Домбровська, я є фахівець-консультант чи реабілітолог інклюзивно-ресурсного центру і також авторка YouTube-каналу щодо розвитку і виховання дітей «Розвиваємось граючись». Покликання на свій YouTube-канал надам вам в кінці нашої зустрічі. Отже, на підставі заяви одного із батьків чи законних представників, так і висновку інклюзивно-ресурсного центру закладу освіти, чи то дошкільної, чи загальносередньої освіти, в обов'язковому порядку створюється інклюзивний клас. За необхідності в штатний розпис вносяться зміни і вводиться додаткова ставка асистента вчителя. Так? Також навчальний процес дитини з особливими освітніми потребами може супроводжувати асистент дитини. І зараз ми розглянемо такі головні відмінності між асистентом вчителя і асистентом дитини. Тому що виникає дуже багато питань щодо розподілу обов'язків. І от зараз ми такі головні відмінності розглянемо. Отже, асистент вчителя – це є педагогічний працівник і учасник освітнього процесу. А асистент дитина не є педагогічним працівником і учасником освітнього процесу може стати лише за умови допуску до нього. Асистент вчителя приймає на роботу керівник закладу освіти за трудовим договором відповідно до певного законодавства. Асистент дитини не призначається на посаду. Ним може бути або один із батьків, або законний представник дитини, чи уповноважена батьками особа, або ж соціальний працівник.
Асистент вчителя як педагогічний працівник у своїй діяльності він керується певним законодавством, і всі його там права, обов'язки визначаються посадовою інструкцією. Асистент ж дитини, він всі його умови його допуску і певні також його обов'язки все прописуються і в укладеному договорі або декілька договорів. Про це поговоримо згодом. Асистент вчителя він забезпечує особисто орієнтоване спрямування освітнього процесу учнів з особливими освітніми потребами. Асистент ж дитини він забезпечує соціальні потреби конкретного учня. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що обов'язки асистента вчителя прописані посадові інструкції, затверджені керівником закладу освіти, асистента дитини прописані в договорі, асистент вчителя він асистує вчителя і призначається на цілий клас. Тобто він не сам не веде урок, а допомагає вчителю. І створює, ну, допомагає вчителю в створенні інклюзивного освітнього середовища і сприянню навчанню всіх учнів класу. А асистент дитини він повинен дбати про фізичне і психічне здоров'я конкретного дитини чи учня. Так. Така асистент, нормативно-правова база, яка такі нормативно-правові документи, якими керується діяльність асистента дитини. Звертаю вашу увагу на такі документи, головні, основні, які регулюють таку послугу. Це закон України і про освіту, і закон України про повну загальну середню освіту, постанова Кабінету міністрів України 545, це про затвердження положення про інклюзивно-ресурсний центр. Наказ Міністерства соціальної політики 718 про затвердження державного стандарту соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Наказ Міністерства освіти і науки України 1236 про затвердження умов допуску асистента учня чи дитини до освітнього процесу для виконання його функцій та вимог до нього. І наказ Міністерства освіти і науки 708 – це затвердження про затвердження типової програми спеціальної підготовки асистента учня і дитини. Чому ми говоримо учня дитини? Тому що розуміємо, якщо мова йде про заклад дошкільної освіти, відповідно буде асистент дитини. Якщо дитина в закладі загальної середньої освіти, то асистент учня. В законі України про повну загальну середню освіту, зокрема в статті 26 пункті 7, прописані такі загальні положення про таку послугу. Так, в освітньому процесі соціальні потреби учнів з особливими освітніми потребами забезпечуються асистентом учня, соціальним робітником чи одним із батьків учня або уповноваженою ними особою. Асистент учня допускається до участі в освітньому процесі для виконання його функцій виключно за умови проходження спеціальної підготовки, що підтверджується відповідним документом. Умови допуску асистента учня до освітнього процесу для виконання його функцій та вимог до нього визначаються центральним органом виконавчої влади у сфері освіти і науки. Рішення про допуск асистента учня до участі в освітньому процесі приймає керівник закладу освіти на основі укладення відповідного договору між закладом освіти та асистентом учня за згодою батьків. Тобто це такі загальні положення щодо такої послуги, прописані в Законі України про повну загальну середню освіту. Чому звертаю вашу увагу на постанову 545 про затвердження положення про інклюзивно-ресурсний центр? Тому що тут прописано, що основними відповідно регулюються всі дії, вся діяльність інклюзивно-ресурсного центру в тій постанові, так? І ось тут прописано, що
основні завдання інклюзивно-ресурсного центру. І ось основним із завдань фахівців інклюзивно-ресурсного центру – це є визначення потреби саме в асистенті учня та або супроводу дитини з особливими освітніми потребами в інклюзивному класі чи групі. Тобто у висновку інклюзивно-ресурсного центру має бути прописано потребу в асистенті дитини чи учня для супроводу під час інклюзивного навчання. Я тут зробила скрін висновку певної сторінки, і ось тут, де графа «Інше» прописано «Асистент дитини». Також звертаю вашу увагу на інший скрін. Це скрін із індивідуальної програми розвитку. Чому? Тому що відповідно до примірного положення про команду супроводу, вона затверджена наказом 609, асистент дитини теж входить в команду психолого-педагогічного супроводу. В команді психолого-педагогічного супроводу є постійні учасники і є залучені фахівці. І от асистент вчителя є постійним учасником, а асистент дитини є залученим фахівцем. І коли команда супроводу складає індивідуальну програму розвитку, то от в графі, в пункті 7-му є забезпечення асистента учня, учениці, потреба в асистенті учня під час супроводу, під час інклюзивного навчання. І тут в індивідуальній програмі розвитку прописуємо, що так, така потреба є, і прописуємо, хто є асистентом учня чи дитини, чи це батьки, чи це законні представники, чи уповноважена батьками особа, чи соціальний працівник. Ось тому я зробила такий наглядний приклад, скрін з ІПР, 7-й пункт, де написано, де ми прописуємо так, і відповідно, хто є асистентом дитини. Так, які ж дії і заходи становлять зміст цієї соціальної послуги? Тобто, що входить в обов'язки в асистента дитини? Відповідно державного стандарту. Це є допомога в самообслуговуванні, підтримка у спілкуванні і комунікації з дітьми, з педагогами, з іншими особами, організація харчування та допомога у прийомі їжі, організація пересування та допомога під час пересування, спостереження за станом здоров'я, допомогу в проведенні необхідних процедур, допомогу під час занять у гуртках, секціях, культурно-освітніх, спортивно-оздоровчих, інших об'єднаннях на базі закладу освіти, допомогу під час ігрової діяльності, допомога в інших видах діяльності під час освітнього процесу, допомога під час здійснення рухової активності, і організація денного відпочинку чи там сну, це коли ми говоримо про заклад дошкільної освіти. І розуміємо, який ми зараз час живемо, тому і асистент дитини потрібен для допомоги в транспортуванні і перебуванні в укриттях під час повітряних тривог. Отже, ми зрозуміли, асистент дитини не є педагогічним працівником, не призначається на посаду керівником закладу освіти, а лише допускається до освітнього процесу для виконання його функцій за умов дотримання відповідних умов. Які ж умови допуску асистента, учня чи дитини в освітній процес? Що це має бути? Це, в першу чергу, має бути письмова заява у довільній формі одного із батьків чи законних представників дитини щодо допуску асистента учня дитини для участі в освітньому процесі. Має бути підписаний договір про участь асистента учня чи дитини в освітньому процесі в закладі освіти. І, відповідно, має бути наявність в закладі освіти висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку, де має бути обов'язково зазначена потреба в присутності асистента учня для супроводу під час інклюзивного навчання. Так, і якщо асистент учня чи дитини є соціальним працівником, то до заяви та оцього договору, що в закладі освіти, додаються ще копії інших документів. Це договір про надання соціальної послуги,
відповідно там типового договору. Я вам його продемонструю трошки пізніше, все розкажу і покажу, і продемонструю, як він виглядає. Має бути індивідуальний план надання соціальної послуги супроводу теж. Ми про нього поговоримо, ми його подивимося, розберемо, як він побачимо, як він виглядає, як він заповнюється. І має бути письмова згода одного із батьків дитини на допуск асистента учня до освітнього процесу. Так, які ж є вимоги до асистента учня чи дитини? Це він має пройти спеціальну підготовку обсягом не менше 15 годин. Потрібно пройти обов'язково профілактичний медичний огляд, і потрібно асистенту дитини дотримуватися правил внутрішнього розпорядку закладу освіти, правил охорони праці, безпеки життєдіяльності, пожежної безпеки, принципу конфіденційності стосовно здоров'я не тільки дитини, цієї, які потрібний супровід, але й особистої інформації про всіх учасників освітнього процесу. Які ж асистент учня чи дитини також повинен невідкладно повідомляти керівнику закладу освіти про факти булінгу, про якесь обмеження гідності і прав свобод всіх учасників освітнього процесу, має дбати, як ми говорили, про фізичне і психічне здоров'я дитини з особливими освітніми потребами, не допускає будь-яких форм дискримінації за будь-якою ознакою. Бере участь, як ми вже говорили, як залучений фахівець у команді психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами і своєчасно інформує відповідних осіб відповідальних про потреби учня дитини, зокрема про потребу в придбанні необхідного дитині обладнання тощо. В свою чергу, керівник закладу освіти видає наказ про допуск асистента учня дитини до освітнього процесу, здійснює контроль за виконанням умов допуску асистента учня, не допускає, може не допустити асистента учня до освітнього процесу у випадку, коли не пройдений профілактичний медичний огляд, і інформує батьків про відсутність чи можливу відсутність у закладі освіти асистента учня. Батьки, в свою чергу, теж мають певні вимоги, до них ставляться. Що вони мають робити? Попереджати не менш ніж за 3 робочі дні заклад освіти про відмову бути асистентом учня чи дитини. Тобто, якщо батьки самі є асистентом учня чи дитини, вони мають за 3 дні повідомити, що вони відмовляються бути, інформувати про розірвання договору. Тобто, якщо послугу асистента учня виконує соціальний працівник, і з ним розірвується договір, то теж батьки мають проінформувати заклад освіти, що договір розірваний своєчасно, і також батьки мають своєчасно інформувати про невідвідування дитиною закладу освіти, про те, що там змінився режим дня у дитини тощо. Так, щодо соціальної послуги, так, супроводу під час інклюзивного навчання, така послуга може надаватися як безоплатно, так і платно, так і з установленням диференційованої плати відповідно до вимог чинного законодавства. Якщо ж ми говоримо про те, що це має бути за рахунок бюджетних коштів, які ж дії наші дії? Тобто один із батьків, чи там чи законний представник дитини, отримувача соціальної послуги, звертається до виконавчого органу сільської чи селищної чи міської ради з письмовою заявою. Ця заява також може подаватися і в електронній формі. До цієї заяви додається копія висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Тобто, я хочу вас звернути вашу увагу на ці висновки, які видає інклюзивно-ресурсний центр. Так? Пригадаємо, що формуються 3 оригінали висновків в інклюзивно-ресурсному центрі. Цих 3 оригінали висновків
підписуються батьками. Один оригінал висновку зберігається в інклюзивно-ресурсному центрі, два інших забирають батьки з собою. З тих двох один залишається в батьків, інший оригінал висновку несеться до закладу освіти. Якщо батькам потрібно виконавчий орган надати висновок, то дається копія висновку, не оригінал, а копія висновку про комплексну оцінку. Так, батьки написали заяву, до неї додали копію висновку виконавчий орган, так? Потім підставою для отримання такої послуги за рахунок бюджетних коштів є рішення виконавчого органу. Якщо ж виконавчий орган з тих чи інших причин відмовляє в наданні такої послуги, то батькам має бути письмове повідомлення із зазначених чому, причини, які причини тому, що послузі відмовили. Так, якщо ж рішення позитивне, така послуга буде надаватися, потрібно оцінити індивідуальні потреби цієї послуги. Тобто соціальна послуга надається асистентом учнячої дитини після оцінювання індивідуальних потреб дитини, після складання індивідуального плану і укладання договору про надання соціальної послуги. Оцінювання індивідуальних потреб проводиться відповідно картки оцінювання. Ця картка оцінювання, вона йде додатком 1 до державного стандарту супроводу під час інклюзивного навчання. Хто це оцінювання проводить? Це оцінювання, ці індивідуальні потреби дитини оцінюються фахівцем соціальної роботи, соціальним працівником із залученням отримувача, тобто залученням дитини, одного із батьків. Також можуть бути залучені педагогічні працівники та фахівці інклюзивно-ресурсного центру. Зараз я вам продемонструю, як вона, ця карта оцінювання, виглядає і які вона має розділи. Так, ось це в нас є карта оцінювання. Так, це є додаток 1 до державного стандарту супроводу під час інклюзивного навчання. Тут йдуть відомості про отримувача соціальної послуги, тобто про відомості про дитину, відомості про батьків і загальна характеристика отримувача соціальних послуг. Там, чи заклад дошкільної освіти відвідує, чи заклад загальносередньої освіти тощо. І тут у нас є ось такий питальник, де ми маємо відповідати на ті чи інші питання, так чи ні. От соціальні навички. Чи дитина будує стосунки без особливості, так чи ні? Чи уникає конфліктів з оточуючими, чи конфліктує з оточуючими? Також в нас є інформація щодо емоційної поведінкової складова, яка поведінка дитини, чи без особливостей, чи активний, чи рухливий, чи збуджений, чи імпульсивний, тощо. Відповідаємо так чи ні. Які є потреби дитини? Щодо мобільності в нас є питання, чи може дитина підтримувати положення тіла без сторонньої допомоги, чи потрібна допомога, чи може дитина без сторонньої допомоги ходити, чи може самостійно пересуватися, чи може рухатися сходами самостійно, чи потрібна, чи взагалі не в змозі самостійно підніматися і потрібна стороння допомога. Також є в нас питання щодо самообслуговування, чи потребує допомоги у певних гігієнічних процедурах, там мивання рук, умивання, миття рук, чи потрібна допомога під час одягання, взування, під час користування туалетом тощо. Також у нас є інформація щодо харчування, чи має спеціальну дієту, чи харчується самостійно, чи потребує повністю, що треба дитину годувати, тощо. Щодо комунікації, чи здатний розмовляти, чи підтримує діалог, чи дитина спілкується вербально чи невербально, тощо, чи там, можливо, потрібна дитині жестова мова, чи шрифт Брайля, тощо.
Також інформація щодо безпеки, чи потребує допомога, чи потрібна допомога у прийманні ліків, і ліки приймаються тільки за призначенням і рекомендацією лікаря. Також чи виявляє агресію, чи може самоушкодитися. Так, всі питання щодо безпеки, чи схильний він втікати, наприклад, дитина, чи має якісь електронні засоби для безпеки тощо. Яким чином дитина, яким чином і чи орієнтується дитина в просторі і навколишньому середовищі, чи може орієнтуватися в класній кімнаті, чи може орієнтуватися на території, де знаходиться, чи користується громадським транспортом тощо. Інша, якщо є якась важлива інформація, теж прописується інша важлива інформація. Ця карта оцінювання підписується працівником, який оцінив ці потреби, і батьками, звичайно, і керівник, хто надає цю соціальну послугу. І якщо тут прописані питання так чи ні, і вже асистент дитини буде бачити, будуть і батьки, і керівник закладу освіти буде бачити, де більше є потреба в присутності асистента дитини, так? Де він більше потрібен, чи в харчуванні, чи, можливо, тільки в прийомі ліків, чи в транспортуванні дитини тощо. Так, після того, як ми зробили індивідуальне оцінювання, нам потрібно скласти індивідуальний план. Зараз рухаємося далі. Так. Індивідуальний план, він теж йде додатком 2 до державного стандарту супроводу під час інклюзивного навчання. Він є основою для надання соціальної послуги і ґрунтується він на результатах, на оцих результатах, які ми визначили індивідуальні потреби дитини. Складається теж фахівцем із соціальної роботи. Тут же йде залучення асистента дитини до того індивідуального плану, також одного із батьків, і погоджується керівником закладу освіти. Індивідуальний план складається впродовж 5 днів з дня оцінювання. От ми цю карту оцінювання індивідуальних потреб розробили, і впродовж 5 днів складається індивідуальний план. Він може переглядатися через 30 днів після дати надання соціальної послуги і надалі за потреби, але не рідше, ніж один раз на півроку. Як він виглядає, яким чином і які він має розділи, зараз я вам теж продемонструю. Ось таким чином він виглядає. Теж у нас є загальні дані про дитину. Також інформація про надавача соціальних послуг, тобто про отримувач нас дитина, надавач соціальної послуги, хто буде асистентом дитини, інформація про асистента дитини і певна табличка, де мають бути прописані заходи, що складають зміст послуги, ресурси, які потрібні для цієї послуги, обладнання, технічні засоби, інвентар, матеріали тощо. Орієнтований час виконання одного заходу, тобто в годинах, періодичність, скільки ця процедура чи той захід має тривати, кількість заходів на одну процедуру, загальний час, стан виконання тощо. Також в індивідуальному плані прописується моніторинг і теж підписується асистентом дитини, батьками і керівником закладу освіти. Де ж ми можемо взяти оці заходи і орієнтований час на виконання? Зараз я вам теж продемонструю. Основні заходи, що складають зміст соціальної послуги під час супроводу, під час інклюзивного навчання, вони теж йдуть додатком до державного стандарту супроводу під час інклюзивного навчання. В нас це вже йде додаток номер 3. Отак, коротенько зараз охарактеризую. В цьому додатку є основні заходи і орієнтовний час на їх виконання. От, наприклад, миття рук у нас є, так? Тобто орієнтовний час 15 хвилин,
періодичність у разі потреби, кількість заходів на послуги 2 і загальний час, так як у нас була послуга 15 хвилин, то загальний час 2 рази ми її робили, 30 хвилин, так? І тут на різні види заходів є визначений час, потреба тощо. Але хочу звернути вашу увагу на те, що час, який необхідний для виконання цих заходів, за надання цієї соціальної послуги, це все є орієнтовним. І воно це можна використовувати як середній показник, тому що все має бути під індивідуальні потреби дитини. Так, укладання договору. Договір про надання соціальної послуги укладається в письмовій формі між надавачем соціальної послуги та батьками. Відповідно, договір підписується одним із батьків і надавачем соціальної послуги. Кожен із сторін отримує свій примірник договору. Так, і невід'ємною частиною договору є індивідуальний план. Так, цей типовий договір про надання соціальної послуги, він затверджений наказом Міністерства соціальної політики України номер 847, тобто цей договір складається на основі типового договору, який затверджений наказом 847 про затвердження типового договору про надання соціальної послуги. Як він виглядає, які в нього розділи, теж зараз вам продемонструю. Ось такий у нас є типовий договір. Так, от затверджено наказом таким. 847, це що я говорила. Типовий договір про надання соціальної послуги. Тут є місце укладання, дата укладання, хто укладає. І цей договір має певні розділи. Умови надання соціальної послуги і їх вартість. Права та обов'язки надавача соціальних послуг, так? Права та обов'язки отримувача соціальних послуг, срок дії договору, умови його продовження, умови його припинення і розірвання, відповідальність осіб, вирішення спорів, інші умови договору, тощо. От, і відповідно підписується цей договір. Так. Рухаємось далі. Так, для осіб, які планують виконувати функцію асистента дитини, так, ми говорили, що потрібно пройти спеціальну підготовку обсягом 15 годин. І от розроблена така типова програма спеціальної підготовки асистента учня чи дитини. Ця програма, тобто людина, яка хоче бути асистентом учня дитини, має пройти певне навчання і освоїти певні теми, от, чи модулі, які є в цій програмі. За якими темами проходить навчання? Це організація інклюзивного навчання закладів освіти, це питання щодо охорони праці, безпеки життєдіяльності закладів освіти, права та обов'язки учасника освітнього процесу в закладах освіти, функції, які має виконувати асистент учня дитини та завдання із забезпеченням освіти осіб з особливими освітніми потребами. І відповідно кількість годин, які складає оця типова програма, коли людина проходить цю типову програму, всі модулі засвоює, кількість годин це складає 15 годин. З них 12 годин це лекційні заняття, 1 година практична робота, 1 година самостійна робота, 1 година підсумкові заходи. І за результатами навчання суб'єктом, той, хто надає освітні послуги з підвищення кваліфікації, видається документ про проходження спеціальної підготовки, тобто що асистент учня чи дитини підвищив кваліфікацію.
Слід зауважити, що на сьогодні немає такого затвердженого державного зразка, ось того сертифікату про проходження відповідної підготовки асистента учня. Такий документ видається суб'єктом освітньої діяльності з підвищеної кваліфікації у довільній формі, і він визнається закладом освіти. Так. І відповідно, як і вся діяльність, має проходити якусь певну оцінку і певний моніторинг. І також діяльність і асистента дитини теж не підлягає моніторингу, якомусь і внутрішньому, і зовнішньому. Для чого результати моніторингу використовуються для усунення якихось там недоліків і вжиття заходів з поліпшення діяльності надавача соціальних послуг. Під час проведення чи внутрішнього, чи зовнішнього моніторингу чи оцінювання застосовуються показники як кількісні, так і певні показники якості надання цієї соціальної послуги. Це і кількісні показники, і якісні показники. Кількісні показники це що? Наприклад, кількість скарг або навпаки, частка задоволених звернень. Щодо якісних показників, то оцінюється і адресність, і індивідуальний підхід, і результативність, своєчасність, доступність, відкритість, повага і гідність до дитини, тобто до отримувача соціальної послуги під час інклюзивного навчання, професійність тощо. Дані моніторингу оцінювання записується індивідуальний план. Ставиться цей бланк, що ми дивилися перед тим, і там ставиться дата, коли був проведений цей моніторинг, і підпис, хто його провів. Отже, підсумовуючи, можемо сказати, що давайте це все підсумуємо і трошки відкладемо по поличках в своїй голові. Асистент дитини не є педагогічним працівником. Приймається на роботу за при укладанні договору або декілька договорів. Може бути асистентом дитини можуть бути батьки або законні представники, або уповноважена ним особа, або ж соціальний працівник. Асистент дитини виконує соціальні послуги, веде соціальний супровід конкретної дитини. Має пройти спеціальну підготовку не менше 15 годин. Має пройти профілактичний медичний огляд. Має дбати про фізичне, психологічне здоров'я дитини з особливими освітніми потребами, не допускати різних форм дискримінації, підтримувати конфіденційність для всіх учасників процесу і проходити певне моніторингове оцінювання. В мене по темі ніби все. Так, зараз подивлюся, чи є запитання. Хвилинку. Так. Як краще побудувати роботу в інклюзивному класі при дистанційному навчанні? Якщо ми говоримо про дистанційне навчання і саме про асистента дитини, от дивіться, при дистанційному навчанні асистент вчителя, його роль не зменшується, якщо дистанційне навчання, тому що асистент вчителя має асистувати вчителя, чи там підготовити якісь наочність, чи включати, виключати дитину з особливими освітніми потребами під час дистанційного навчання тощо. Тобто роль асистента вчителя не зменшується. Щодо асистента дитини, асистент дитини що виконує? Соціальні потреби учня з особливими освітніми потребами. Тому при дистанційному навчанні не передбачається така роль, як асистент дитини.
тому що ми розуміємо соціальні потреби, дитина вдома забезпечується батьками. Скажіть, будь ласка, асистент вчителя, стаж роботи зараховується педагогічний стаж. Дякую. Асистент вчителя, він є, якщо ми говоримо про асистента вчителя, це є педагогічний працівник. І відповідно стаж до педагогічний зараховується. Хто надає соціальні послуги, коли немає асистента учня? Лише асистент вчителя. Ну, асистент вчителя, він є помічником вчителя. Він не зобов'язаний виконувати соціальні послуги дитини. Це можуть бути батьки чи уповноважені ними особи на безоплатній основі, наприклад. Ну, хіба що асистент вчителя, ну, це його бажання, власне. Ну, це не входить в його обов'язки і повноваження виконувати соціальні потреби. Так. Якщо питань більш немає, я вам дякую за увагу. Надаю вам покликання на свої соціальні мережі, тому що в мене є YouTube-канал щодо розвитку і виховання дітей, там різні вправи на розвиток кінішпікульних зв'язків, на розвиток дрібної моторики, моторного планування, елементи адаптивної фізичної культури, елементи дихальної гімнастики. Тому заходьте, будь ласка, черпайте ресурс, використовуйте як ідеї мої вправи і відео, використовуйте в дистанційному навчанні або просто для гарного проведення часу з дітьми.